Друзі, я рада вам представити наших ранкових гостей. Софія Добова, регіональний представник Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» у Миколаївській області. Та Віолета Ларченко, координатор міста акції «Серце до серця». Вітаю вас, дівчата! Доброго ранку! Вітаю вас зі святом, з Великоднем! Сьогодні анонсуємо з вами початок акції. Вона розпочалась вже 2 квітня, буде терміном до 22 числа. Давайте поділимось із нашими глядачами, що ж це за акція така. Я, мабуть, відома вже кожному з нас, але все ж таки нагадаємо «Серце до серця». Це така всеукраїнська благодійна акція, вона вже триває 13-й рік поспіль. Я думаю, так, вже всі, мабуть, про неї знають, я дуже на це сподіваюся, особливо, коли ми шукаємо волонтерів серед молоді, серед школярів, студентів. Я дуже сподіваюся, що всі вони в курсі і готові нас підтримати, і готові або поносити ці скриньки, з проханням кинути туди гроші, або самим трохи щось туди кинути. Спілкуючись з вами перед ефіром, згадала про те, що у школі всі чекали на ось ці сердечки для того, щоб долучитися до акції, надати свою допомогу і отримати позначку «Серце до серця». Ось таке сердечко. І всі знали, що ти благодійник, ти волонтер, ти береш участь у допомозі. Цього року що робимо? На що збираємо гроші? Цього року ми збираємо для лор-відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Скажімо так, наші лікарі у цьому році визначилися, що знов ж таки збираємо для дітей з вадами слуху, навіть не такий девіз «Почуй світ». Декілька років тому також вже збиралися гроші на це обладнання, але цього року так вирішили добити, щоб не можна ж кожного раз в рік зібрати всі гроші, купити все обладнання і всіх вилікувати. Ні, це потрібно проводити поступово, щось збираючи, докуповуючи, тому цього року ще знов ж таки збираємо на це обладнання. Ми говорили про те, що долучитися до акції можна будь-яким чином. Можна нести скриньку, можна у скриньку класти гроші і все одно отримувати подяки, сердечки. Кожен, хто хоч якось бере участь, у вас має свою відміточку. Давайте ж розкажемо про те, про волонтерів, про тих, хто може приєднатися і збирати кошти на благодійність. Кожному волонтеру вдається ідентифікатор. Там пише своя фамилия, имя, отчество, к какой области относится, и к каждому идентификатору идет скринька, то есть они прикреплены. Ну и на каких концертах, мероприятиях они их посещают, мы их направляем, и там по факту они уже с этими скринками ходят. У каждого есть своя локация, где он собирает кошти. Тобто скупчення усіх волонтерів на одній площі немає. Ми прописуємо, збираємо списки від вузів та прописуємо за кожним волонтером його локацію. Ми визначили, що кожен волонтер не буде більше 3 годин ходити по одній локації, бо ми розуміємо, що це важко ходити, спілкуватися з людьми. Все ж таки, не всі добре ставляться до таких благодійних акцій. Тому я думаю, що буде доволі багато волонтерів, і ми розписуємо приблизно якісь основні наші райони міста, основні вулиці, де можна ходити та збирати кошти. Як можна вже зараз, чи можна зараз стати волонтером ще, тому що акція з 2 квітня по 22 квітня вже стартувала, зазвичай волонтерів приймають до. Я як розумію, у вас можна приєднатися навіть під час акції. На сайті Фейсбуку є сайт, страничка «Серце к серцю» Миколаїв. И там принимается заявочка, то есть они пишут, мы принимаем, причем очень быстро принимаем. Можно также помочь, если есть какие-то там танцевальные кружки, там кто поет хорошо, то есть тоже можно сказать, типа мы можем. Вот, и таким образом все собираем просто для финального концерта номера. Про фінальний концерт поділіться, що ж це таке? Так, це буде 22 квітня на Каштановому сквері. Ми плануємо такий масовий, дуже величезний концерт, де буде залучена вся така творча молодь, наші представники бізнесу, які, ми сподіваємося, допоможуть там. На сцену ми не зовсім розраховуємо, але хоча звук нам ми таки ведемо поки що переговори з університетом Пилипа Орлика, що вони, мабуть, можливо, надуть нам звук, або якщо ні, то будемо шукати других якихось спонсорів, партнерів. До речі, дуже багато людей відкликається ось так допомогти. Наприклад, «Самопоміч» надала нам безкоштовно офіс, сказав,
сказали, сидіть там, складіть всі свої скриньки, тобто спокійно заходьте, беріть, проводьте свої зібрання, тобто просто допомагає людям. Також нам дуже допомагає Джим Стайл, він також дозволив поставити у нього скриньки, він зробить там свою рекламу, що проходить така акція. Тобто чимало підприємців, взагалі відомі люди, меценати підтримують цю акцію. А ось щодо легендарних сердечок, щодо того, як їх отримати? Дуже просто, хто кидає хоч щось, хоч копійку до скриньки, одразу отримує сердечко, це відзнака, що людина пожертвувала, або часом, якщо це волонтери, які збирають ці кошти, або ті, хто кинув туди трохи грошей, що людина долучилася до цієї акції, що вона таке творить добро, що вона готова віддати щось від себе, аби діткам було добре, щоб вони лікувалися. 13-та акція, вже 13 разів поспіль акція «Серце до серця» допомагає тим, кому потрібна допомога. А ось щодо минулорічних зборів грошей, чи дійсно активно відгукувались на допомогу миколаївці? Так, у минулому році ми зібрали 194 тисячі, майже там 193 з копійками, але там майже 194 тисячі, і ми збирали для офтальмологічної лікарні, і вже купили обладнання, вже лікарня користується, це і радуга, ручійок, і ще дуже препарати, обладнання для того, щоб виявляти початкові стадії захворювання з проблеми з зором. Тобто вони вже раді цьому, адже коли ми дізналися, що там обладнання ще за часів, скажімо, СРСР, і що воно дуже погано працює, то вони були дуже щасливі, одразу ж почали працювати, розставили по своїм поверхам, вирішили, так, цей кабінет, все, працюємо, буде добре, будемо лікувати. Дівчата, акція «Серце до серця» входить до когорти тих акцій, які працюють дійсно прозоро і мають позитивні відгуки від українців. Дійсно, серед населення вона має репутацію із знаком «плюс», що все добре, дійсно, кошти надходять туди, де і збираються. А ось як у вас розпочалось ваш шлях із акцією «Серце до серця»? Поділіться, будь ласка, чому ви вирішили довіритись і представляти саме цей благодійний фонд? Ну, я доволі так неочікувано навіть для себе потрапила до цієї акції, але я вже багато років займаюся громадською діяльністю, також проводимо благодійні акції, зрозуміла, це вже, знаєте, така наступний рівень благодійності, який ти можеш займатися, там якісь акції на такому рівні міста, а тут район, цілий район я представляю, що всі райони збирають, нас підтримують заходи культури, особливо Вітовська, вона вже створила свій оргкомітет, як у минулому році вже розсилають. Ну, тобто, настільки активна участь, і ти розумієш, що треба все це скоординувати, там скриньки віддати, там сердечки, там ще щось. І це вже настільки запалює навіть, якщо ти розумієш, що там бувають важкі роки, що, можливо, мало збереш, але розумієш, що все ж таки, це дуже потрібно, на це дуже чекають. Коли ми говорили з представником лікарні, вони там сказали, що так, це дуже треба, і там сподіваються, що ми зберемо величезну суму, будемо там майже рятувати всім життя, але це дуже запалює, ти хочеш ще більше цим займатися. Ну просто це неймовірні емоції. Юлія, а ось як у вас розпочався шлях? Ну, ще зі школи я приймала участь, потім теж дала то сюди, теж сердечко, і то в школі отак от ти що. Вот. А потом в университете первый курс начала увлекаться, ну там где-то волонтерством, где позовут, то есть, а вот в этом году меня София позвала, такая, будешь, не хочешь, я такая, ну почему бы и нет просто. В прошлом году я была волонтером, а в этом году думаю, ну почему бы не попробовать. Я знаю, що волонтерів дійсно інколи готують до того, як правильно створювати збір коштів, як правильно підходити людей. Може, поділитись якимись секретиками, як правильно волонтерам себе вести? Тому що, як ви сказали, реакції у людей можуть бути різні. Чи є якісь лайфхаки, які ви кажете, так, оце головне правило, запам'ятай. Ну, мабуть, головне правило – це коли ти підходиш до людини, посміхатися. Бо коли приходить якийсь там хлопець, ще такий грюмий, дайте гроші, я злякалася, втекла. Навпаки, з посмішкою розповідати, що це для обласної дитячої лікарні, що ми допомагаємо діткам, що будь-яку суму. Тобто робити від душі, з посмішкою, говорити головне правдиву інформацію, бо іноді говорять, що це для міської лікарні, якої взагалі немає. Тобто, не всі волонтери знають правильну інформацію, треба доносити, адже
ну, там, від універу 20, 30, 40 людей, і, ну, декілька буває неуважних осіб, і тому треба доносити. На задні ідентифікатори є правило волонтера, така помітка, що можна робити, як говорити, для кого це збирається, номера збирається, бо інколи не хочуть напряму кидати гроші, просять, дайте мені номер, куди можна скинути, я скину гроші. Угу. Тому там є номери і все, ну, тобто, вся інформація, яка то потрібна для волонтера, щоб він не завтикав, не помилився, а гарно дуже пристав і зібрав якомога більше грошей. Дівчата, дякуємо вам, що сьогодні звітали до нашої студії. Дякуємо за ту справу, яку ви робите, важливу для нашого міста. Це дійсно не кожен може бути благодійником. Якщо ви пов'язали своє життя із цим, то це дорогого варте. Ми дякуємо вам і пропонуємо сьогодні отаке світле свято привітати абсолютно усіх миколаївців та жителів області. Ми, думаю, що вітаємо всіх з цим дуже великим святом. Я сподіваюся, що у вашому житті буде трохи більше благодійності, трохи більше такої мотивації допомагати іншим, бо хто, якщо не ми допоможемо, якщо ми маємо змогу допомогти, то треба допомагати, адже не всім так пощастило в житті мати здоров'я, якісь гроші, навіть якщо це невеликі, і треба допомагати, якщо маєте можливість. Віолета, від вас привітання. Я, в принципе, все сказала, что я хотела сказать. Ну, просто хочу сказать, что пусть в ваших сердцах, пусть ваши сердца всегда горят и на добрые дела. Дякую вам, дівчата, за ваші щирі очі, за щирі емоції.